Доброе утро. Подивимося, що сьогодні за погодка. Сьогодні сонечко, хорошо. Весна йде, красу несе. Вові, приготуємо омлет. Яєчки. Так, і молочко. Достаем сковородочку. Опа. Ставим на огонь. Так, возьмем тарелочку. Зайчик. Готуємо омлет на сніданок. Розбиваємо яєчко. Два. Трішки солимо. І взбиваємо. І взбиваємо. Хорошо. Тепер додаємо трішки молока. І все. Зможемо. Трішки. Капельку олії. Коли нагрілася сковородка, заливаємо. Пробуємо перевернути. Перевертаємо. А що таке? Я не перевернув цю таку. Кусочку. Велика площадь сковородки. Так, достаємо тарілочку. Оп. Знімаємо з вогню. Опа. Вові буде сніданок перед уроками. Вовчик, кухай. Посніда перед уроками. Смачного, вовчик. Так, схожу на нову почту. Потрібно забрати там бейсбольну біту, заказали для друга. Хочемо подарити пізніше. Треба її забрати. У нас, кстати, є така. Вовчик, ну, на всякий случай до входних дверей купляли. Опа. Ось так, це Вовчик вибирав надпись. UFC Рібок. Та на всякий случай вдруг якийсь п'яний рвань буде ломитися в двері. Тут розмахуватися то ніяк, а так прямо якщо вдарить, вдруг хтось там буде лізти. І чехолчик ще давали такий простенький. Погодка сьогодні хороша, сонечко. Можна пройтись, якщо потрібно. С весною в сені к нам летит, травка зеленеет, солнышко блестит. Ласточка с весною в сені к нам летит. Красиво сьогодні сонечко, парк. Прийшов на нову почту, зараз заберу ту біту, не хочу з камерою заходити всередину, щоб ніхто не матюкався. Так, забрав біту, друзям не буду казати кому, щоб вони не догадалися. Ось така біленька ручка, типу кожі тут
папа завжди правий. Ось така, Вовчик. Добре. Нема уроків? Ні. І Масик каже, хороша? Понюхай, да. Не будеш слухатися, получиш. Так, в кармані є гривня. Кілограм 5.